Зима – це чудова пора року, коли трапляються дива. Це казковий час новорічних та різдвяних свят, веселощів та подарунків. Щоб зима приносила вам лише радість, треба пам'ятати правила безпечної поведінки в зимовий період. Під час ускладнення погодних умов слід бути надзвичайно обачними. Рятувальники наголошують – в сильні морози не виходьте на вулицю без крайньої потреби. Також вони застерігають – вагітні, маленькі діти та люди похилого віку мають пересуватися по місту в супроводі інших. Якщо ж ви вийшли на вулицю, подбайте про свій одяг. Він повинен бути просторим, а взуття не тісним. В сильні морози обов'язково одягайте шапку, шарфик та рукавички. Під час ожеледиці пересувайтеся дуже обережно. Під час складних погодних умов та утворення ожеледиці рекомендовано пересуватися по місту не поспішаючи. Головне не поспішати, трошки розслабити ноги в колінах та ступати на повну стопу. Важливим є також вибір зручного та підходящого для ожеледиці взуття. Це взуття на м'якій подошві, мікропоровий, також без високих підборів. Не прибігайте проїжджу частину, адже під час ожеледиці збільшується гальмівний шлях. Також не рекомендується пересуватися обабіч проїзної частини, тому що це взагалі небезпечно, а під час складних погодних умов ви можете підслизнутися, впасти під колеса автомобіля. При порушенні рівноваги швидко присядьте. Найчастіше це дає змогу втриматися на ногах. У момент падіння згрупуйтеся, напружте м'язи. А доторкнувшись до землі, обов'язково переверніться. Це дозволить зменшити силу удару. Під час ожеледиці не варто тримати руки в кишенях, руки повинні бути вільними, щоб у разі чого схопити землю, яка буде на вас наближатися. Не варто наступати на металеві кришки люків, тому що вони часто вкриті кригою, яка слизька, а також вони можуть бути ненадійно закріплені, що збільшує ймовірність падіння та отримання травм. Якщо ви впали і через деякий час після падіння відчули головний біль або біль в суглобах, нудоту, чи якщо утворилися пухлини, слід негайно звернутися до лікаря. Також уважними мають бути автовласники, адже керування під час ожеледиці потребує особливих навичок. Крім того, обов'язково слід замінити літню гуму на зимову. Проте рятувальники наголошують, що під час складних погодних умов краще не користуватися автомобілем, а пересуватися громадським транспортом. Хочу ще раз наголосити, що не варто залишати свій автомобіль на ніч на узбіччі доріг, на першій полосі, тому що це унеможливлює якісну уборку снігу з дороги та обробку реагентами. Крім того, взимку треба стерегтися бурульок. Під час пересування по місту треба звертати завжди увагу на криші, на дахи, на дерева деякі, на яких утворюється лід. Ні в якому разі не слід заходити за сигнальну стрічку, яку встановлюють комунальщики напроти таких будинків. Якщо ви стали свідком того, що десь на якійсь будівлі утворилась наледь та бурульки, прошу повідомляти за телефоном 1588 службу оперативного реагування міськвиконкому. В сильні морози не варто пересуватися по місту в нетверезому стані. В таку погоду, в зимову погоду, слід утриматися від пересування містом в нетверезому стані. Це основний фактор небезпеки. Людина може не помітити, що вона піддається цьому обмороженню. Особливо слід бути обережними, якщо ви вирішили прогулятися взимку на водоймі. Пам'ятайте, що до настання сильних морозів лід ще дуже тонкий. Толщина льда повинна бути не менше 5-7 см для одного чоловіка. Потому что, ну и цвет льда, если он прозрачный, то это хорошо, а если он бурого цвета, то это уже он с пузырьками воздуха, и человек может провалиться. Крім того, небезпечно наближатися до краю ополонки. Діти не повинні виходити на лід без супроводу дорослих. Якщо ви стали свідком того, що хтось провалився під кригу, негайно викликайте рятувальників. Коли чоловік провалиться під лід, перше, що треба робити, це не панікувати, звать на помощь, если кто-то рядом есть, услышит, и тогда уже с помощью веревки от себя где-то ее отбросить, ну, я имею в виду второй
конец веревки, щоб уже за нее могли витягувати. Дотриматися правил безпечної поведінки взимку, бути уважні та обережні. Бажаємо, щоб зима приносила вам лише задоволення та позитивні емоції.